зараз нікому нам не треба. Тайфун. Зараз кажу, на Троєщині хлопці на них охнуть, на Троєщині 100 грам тиждень торгують. Популярна капуста зараз набирає оберти. Це капуста 115-125 днів. Формує качани масою 3,5-4 кг. Головку зав'язує щільну коротку черешкою. Хороший восковий наліт. Призначення її це основне зберігання, але також підходить для переробки, вживання в свіжому вигляді. Пластичний гібрид. Також в ньому, він позиціонується як стійкий до судинного бактеріозу та трипсі. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.